Працівники Департаменту внутрішньої безпеки Національної поліції оперативно розкрили злочин і, можливо, врятували людське життя. Мова про полоненого чоловіка, якого викрали заради наживи і тримали в недобудованому будинку на Київщині. Тримали, звісно, це м'яко кажучи. Полоненому зв'язали руки та ноги і, аби вибити гроші, знущались над ним. В поліції підозрюють, що до злочину може бути причетний діючий правоохоронець, але цю інформацію наразі перевіряють. Хтось працює, аби заробити копійку, а хтось іде на злочин, аби отримати гроші легко та швидко. Два товариші викрали та полонили чоловіка, вимагаючи від нього 500 000 гривень. Мовляв, заборгував. План викрадення було продумано заздалегідь. Вони відслідкували маршрут пересування свого боржника у місті Рівному, вибрали вдалий момент та силу місця штовхали його до свого автомобіля. Викраденого привезли в одне з сіл у Києво-Святошинському районі Київської області. Саме там у одного зі змовників був недобудований приватний будинок. Тож, довго не думаючи, потерпілого занесли всередину та зв'язали ноги, аби нікуди не втік. Не гаючи часу, викрадачі почали вимагати кошти. Аби залякати ще більше, побили лежачого чоловіка. Тим часом у поліції вже знали про наміри зловмисників, слідкували за ними. Окрім того, у правоохоронців були підозри, що до викрадення може бути причетний діючий працівник поліції. Оперативники швидко встановили місце знаходження викрадачів. Група затримання проникла у будинок, аби затримати злочинців. Під час обшуків приміщення, де утримували заручника, і за місцем проживання підозрюваних у викраденні, правоохоронці провели обшуки. Знайшли паспорт потерпілого, гроші та інші речові докази. Затримали двох чоловіків – одного на місці події, а іншого у його помешканні у Києві. Обоє – жителі столиці. Один із них навіть був раніше судимим. Обох було доставлено до столичної прокуратури та поміщено згодом до ізолятора тимчасового тримання. За скоєне викрадачам загрожує позбавлення волі на строк до 7 років. Слідчі прокуратури Києва розпочали кримінальне провадження, тож чоловікам потрібно буде відповідати перед законом і за викрадення людини, і за вимагання коштів. Крім того, правоохоронцям ще потрібно буде розбиратися, чи дійсно до цієї справи причетний їхній колега.